Світлана Кравчук переїхала до Тернополя з Ірпіня, що на Київщині. Приїхали своїм ходом з кумою, четверо діточок. Дуже добре влаштувалися. Зараз проживаємо, мешкаємо в приватному будинку. Прийшли зареєструватися, тому що треба одяг, треба їжа. Реєстрацією тимчасово переміщених осіб займається Наталія Лисюк. Люди переважно дуже стривожені. Люди, які потребують зразу ж таки медичної допомоги, ми тут надаємо їм довідочку, з якою вони можуть звернутися в лікувальний заклад. Канапки, чай ми їм даємо. Керівник управління соцзахисту міської ради Володимир Сулима розповідає, реєструють лише тих людей, які залишаються проживати у тернопільській громаді. Якщо є необхідність, видаємо відповідні довідки про реєстрацію, а також картку на проїзд, значить, яка поповнена на 9 гривень, тобто на одну поїздку. Крім того, що ми їх реєструємо, ми маємо змогу, значить, надати їм тут необхідну гуманітарну допомогу чи продуктами харчування, чи одягом, чи дитячими різними речами. Тобто в нас є достатньо, значить, для цього, всього необхідного. Любов Гадомська, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.